Так, ну это игра герої злодії, точнее DC герої злодії. У мене наконец-то появились нові персонажі. Один п'ятизвездочний, Аквалет. По-моєму, Аквалет. Да, так, правильно казати. Так. І Панчлайн чотирьохзвездочний. Так, посмотрим. Так, якщо чесно, я потратив на Акваледа. Сейчас, а ну де тут? Капсули. Де ти капсули? Не оце, не оце. О, оці Оміга капсули. Я собирав оці Оміга капсули кожен місяць по 50 ключей. Це десь 50. Ну так, 4 місяці я собирав оці 200 капсул золотих ключей. А, точніше, Омега ключей. Так, тепер, а ну-ка, не поняв. Ага, получив Акваледа, але мені ще треба отримати Сінестро. Бетгерл. По-моєму, Сінестро в мене немає. А ну-ка, точно, Сінестро в мене немає. Я забуваю, чи він є, чи нема в мене. Да, нема. Ну, якщо чесно, хочу красного колпака получить. Точно, і Хейло з п'ятизвездочних. А потім уже всіх подряд. Хто як попадеться. Так, і ще в мене така ідея, що Чорна канарейка і Охотник на людей можуть появитися завтра після 18 часу. Тому що Панчлайн, наприклад, Панчлайн, її не було. Спочатку обновлення було небольше якесь, але її не було. Не було в ігрі. Не появилось, а коли пройшов 18 часов новий Battle Pass появився, вона появилась. Так що, може, така ідея, що Чорна канарейка буде 4-зв'язочною. Ну, з другої сторони, і розробники і так додали зразу 4 персонажів. Большую Барду, Супермена, Вустерголд. І вон чудо-женщину вторгу. Но, коли то розробники додали, спочатку казали, що буде 3 персонажі, а додали 5 персонажів, може додати ще 2. Після завтра. Ну, це не точно. Так. Home. Аслаут. Так, Аслаут. А, Рангіл. Короче. Було у мене 22 місце, мене скинули до 28 місця. Зараз у мене 27 місце. Ну, якщо чесно, з 11 по 50 місце буде давати 4 кристали. А ну-ка. Так що мені як-то похрен. Звісно, хотілося б дійти хоча б до 19 місця, але поки не виходить. Ну, а ми... Все-таки я думав, що взагалі актива в ігрі нема, це ігрок проти ігрока. А ні, є актив. Небольшой, дуже небольшой. Так, ладно. На этом пока что все.